Четверо загиблих і троє травмованих. Такий трагічний наслідок смертельного зіткнення в Івано-Франківську. Рухаючись вулицею Коновальця в бік села Чернігів, водій «Мерседесу» на великій швидкості врізався в «Опель». Той теж рухався в попутньому напрямку. Від сильного удару на місці загинули водій і двоє пасажирів «Опеля» та пасажир «Мерседесу». Усі – мешканці обласного центру Прикарпаття. Ще один чоловік з однорічною дитиною, котрі перебували в «Опелі», отримали травми різного ступеня тяжкості. Винуватця ДТП правоохоронці затримали. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня причина дорожньо-транспортної пригоди – це є перевищення встановленої швидкості руху водіям автомобіля «Мерседес» та керування в стані алкогольного сп'яніння.